Встановили генератори, зробили запаси пального та безоплатно видають місцевим брикети. Так, до опалювального сезону готуються у місті Вільнянськ Запорізької області. За словами начальника дільниці теплових мереж Миколи Кушпіля, цьогоріч за кошти благодійників придбали та встановили генератор на центральній котельні. Також, каже Микола Кушпіль, підготувались і до можливих відключень газопостачання. Опалювати будуть за допомогою брикетів з соняшника. По поводу соняшника, ну, запасів соняшника, у нас заключений договір, і по мірі, як нам потрібно, вони нам підвозять. До опалювального сезону готова і міська лікарня, каже її директор Олег Іващенко. Зокрема, тут встановлено 3 генератори – на лікувальний дитяче відділення, а також на котельню. Окрім цього, ще у нас є 5 генераторів, які ми підключаємо окремо для реанімації приймального відділення, терапевтичного, коли не потрібно, дуже великі потужності. Модуль ми зараз окремо. Його постановили більше, ніж 12 років тому назад. От, вона газова, працює до теперішнього часу. І в разі надзвичайних ситуацій і ми підключились до міської мережі теплопостачання. Медзаклад розрахований на 126 пацієнтів. Нині тут перебуває на лікуванні 50, каже Олег Іващенко. У нас було 2 прильоти, і ми стараємося так, щоб люди тут поменше знаходилися на соцлікування в ніч особливо. А от жителів приватних будинків напередодні опалювального сезону забезпечують дровами та брикетами. Таку допомогу надають пенсіонерам, людям з інвалідністю, малозабезпеченим родинам від благодійних організацій, каже міська голова Вільнянська Наталія Мусієнко. Зараз ми працюємо наповно, в першу чергу, забезпечення твердопаливним, так і видача гуманітарної допомоги в фінансовому, такому грошовому вигляді. Нині заявки подали вже понад 700 родин, каже Наталія Мусієнко. Загалом у Запорізькій області за твердопаливними матеріалами звернулось вже понад 30 тисяч сімей незахищених категорій, розповів директор департаменту житлово-комунального господарства Запорізької обласної військової адміністрації Віталій Литвиненко. Карина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.